Моє вітання усім. Знову ми повертаємося до теми кашлю при коронавірусній пневмонії або при захворюванні на коронавірус. Механізми ми розглянули в попередньому відео. Це ніби як доповнення до попереднього відео. Розберемо самі препарати, які ми застосовуємо при виникненні кашлю. Перше. Група протикашльових препаратів. До них препарати, які більш безпечно застосовувати вдома. Це препарати, два таких препарати. Сінекод, препарат бутамірату. Це при прийомі внутрі він всмоктується в кров, діє на дихальний і кашльовий центр в головному мозку і зменшує ефективність кашльового рефлексу, пригнічує його. Пацієнт перестає кашляти при прийомі або напади стають не такі надсадні. І другий лібексин, препарат периферичної дії, при прийомі всередину він анестезує, ніби заморожує рецептори верхніх дихальних шляхів, рецептори бронхів, і зменшуючи їхню збудливість і зменшуючи напади кашлю. Їх можна застосовувати при кашлю, якщо ви впевнені, що мокроти в легенях немає. Тобто сухий надсадний кашель із верхніх дихальних шляхів, його потрібно прибрати, щоб його не було. Використовуємо два препарати згідно інструкції, там не складно розібратися взагалі все. Якщо кашель з верхніх дихальних шляхів, то пом'якшуючи, зволожуючи повітря, ми зменшуємо інтенсивність кашлю. І препарати пастілки для розсмоктування від горла, які мають в складі бензокаїн або лідокаїн, вони теж зменшують надсадний оцей сухий кашель із верхніх дихальних шляхів, коли відчуття сухості у горлі з'являється при коронавірусній пневмонії або при просто захворюванні на коронавірус без пневмонії. Такі пастилки з бензокаїном або лідокаїном допомагають. Сінекод, лібексин і пастилки з бензокаїном або лідокаїном. Так, протикашльові засоби залишили. І основна група, яку ми використовуємо при розвитку саме пневмонії, це препарати відхаркувальної дії. Тобто з'явилась мокрота, яка густа, її потрібно відкашляти. Ми використовуємо дві групи препаратів. Перша група препаратів, які стимулюють виділення рідкої мокроти. Це препарати рефлекторної дії. Це трав'яні препарати, корінь солодкий, корінь термопсису, препарати термопсису, кофеїн, бензоат натрію, анісові каплі, там такі препарати, вони подразнюють слизову шлунку, або всмоктуючись в шлунку виділяються бронхіальними залозами, або рефлекторно подразнюють ці бронхіальні залози і виділяється рідка мокрота, рідкий секрет, який потім відкашлюється. Але слизова шлунка у таких пацієнтів і так подразнена. Декілька днів температури з прийомом препаратів, які впливають на слизову шлунку, декілька днів прийомів гормонів, так теж буває у наших пацієнтів тяжких, вони приймають гормони, які теж токсично діють на слизову шлунку, і ще й препарати відхаркувальні, які будуть діяти токсично на слизову шлунку, тоді ми їх поки що прибираємо, вони нам не потрібні. Інша група препаратів резорптивної дії – це натрій йодид, калій йодид, кофеїн, бензоат натрію, гідрокарбонат натрію. При прийомі всередину або при введенні внутрішньовенно такі препарати вони чинять загальну дію і теж стимулюють виділення рідкого секрету. Теж поки що їх залишимо. Гідрокарбонат натрія для інгаляції ми використовуємо або для внутрішньовенних введень, щоб стимулювати виділення мокроти, але внутрішньовенно вдома не застосуйте. Для інгаляції він підсушує слизову. Якщо вона і так суха, то підсушуючи слизову, ми стимулюватимемо сухий компонент кашлю. Тому поки що залишимо гідрокарбонат натрію, а ті останні взагалі. І переходимо до основних препаратів, які ми використовуємо для тяжких пацієнтів або для середньо тяжких. Перший препарат – це амброксол, який ми використовуємо. При прийомі всередину він стимулює виділення мокроти, рідкої частини мокроти, він стимулює рух вічатого епітелю і стимулює виділення сурфактанту, який вистилає альвеоли, тобто те, що нам і потрібно. Амброксол. 30 мг, одна таблетка 2-3 рази на добу. Може стимулювати блювотний рефлекс. При тривалому прийомі. Так, амброксол. Потім бромгексин, 8 мг таблетка ми застосовуємо або те,
застосовуємо, він ще й розширює бронхи. Тобто, якщо там захрипіла мокрота, засвистіло, то бромгексин. І друга група препаратів – це препарати, які руйнують сульфідні мостики мокроти. Вона вже густа, все, ці препарати, впливаючи на неї, розріджують мокроту і стимулюють її виділення. Це препарат ацетилцистеїн. Інші препарати не будемо розглядати, розглянемо його. Є дві форми. Форма по 200 мг і форма по 600 мг. 600 мг один раз на добу для дорослого прийняли і все. Навантаження на шлунок особливого немає. Один раз прийняли і все. І кратність прийому один раз. Або можна 2-3 рази на день по 200 мг. Ну, мені здається, що краще один раз 600 мг і все. АЦЦ-лонг називається препарат. Це щодо відхаркувальних препаратів. Тобто, підводячи підсумок, що вдома можна застосувати? Застосувати можна амброксол, ацетилцистеїн. І якщо надсадний кашель, дивимося протикашльові засоби, там сінекот або пастилки з бензокаїном. Про небулайзер запишу коротеньке відео наступне про використання небулайзера. Тому, якщо сподобалося, ставимо лайк. Якщо є питання, задаємо в коментарях і підписуємося на канал. Бережіть себе, до наступних відео.